Американські виробники поліграфів переконані, чим краще навчать майбутніх фахівців користуватися апаратами, тим краще у майбутньому не тільки для правоохоронних органів, а й для виробників. Тож два новеньких детектори брехні, як їх називають у народі, відтепер оселились у Луганському університеті внутрішніх справ імені Дидоренка. Один апарат на 4 канали, другий на 5. Тобто таку кількість сенсорів можна під'єднати до поліграфа. Все залежить не тільки від апарату, апарати та 80% залежить від того, хто проводить поліграф, тобто від професіональності чоловіка, от іменно поліграфолога. Досвідчені поліграфологи у Сполучених Штатах отримують від 100 до 1000 доларів за годину роботи. Поступово розвивається поліграфологія і в Україні. Завдяки цим апаратам розкривають заплутані справи. Втім, є певні законодавчі відмінності. У США результати тесту у жодному разі не є доказом у суді. В Україні у певних випадках суд може винести вердикт, користуючись результатом тесту. Не детектор лжи, а точніше сказати поліграф. Поліграф, тому що детектор лжи – це кілька устаревшие, і зараз це название принято неправильно. Вот. Он, по сути своей, не доказывает виновность или невиновность лица, он только может, с помощью его можно установить причастность лица какому-то событию или его осведомленности. Два новеньких апарати допоможуть студентам набратись досвіду і підвищити свою конкурентоспроможність на ринку поліграфологів. Адже до цього курсанти міліцейського вузу користувалися лише російськими апаратами. В американських аналогів трохи інший принцип роботи. Виробники запевняють, що його майже неможливо обманути. Важлива роль полягає у комп'ютерній програмі для перевірки чесності. Випробувати на собі правдивість апаратів журналістів запросили за кілька тижнів. Після того, як луганські фахівці повністю вивчать всі можливості заокеанських поліграфів. Олексій Фалін, Олексій Мовсісян, події.